Доброго ранку. Ми продовжуємо інформувати вас про події. Вівторка, 3 липня. В студії ведуча Світлана Поробок. Прапатрон знайшли археологи на території Меджибіської фортеці. Про це повідомив директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіш Олег Погорілець. За його словами, знахідка датується 17 століттям. В цю неділю наші співробітники, археологи віднайшли дуже цікаву річ, яка має якби всесвітнє значення, тому що ми віднайшли перший прапатрон. Тобто той набій, який використовується зараз в сучасній зброї, але в 17-18 столітті він виглядав зовсім по-іншому і використовувався як спочатку засипка пороха в ствол, потім пиш, потім куля, потім знов пиш. Ми ж віднайшли уніфікований патрон, який придумали козаки вже в 17 столітті. Це куля, яка прив'язувалася ниткою до паперового патрону, що збільшувало швидкість стрільби в 10 разів. Ось саме такий патрон ми і віднайшли. А цінність його в тому, що в усій Україні та практично всій Європі таких патронів немає. Це один із самих ранніх патронів, які відомі сьогодні людству. За минулу ніч, як повідомляє Людмила Чернилевська, тимчасово виконуюча обов'язки прес-секретаря патрульної поліції області, на автодорозі Житомир-Чернівці патрульні виявили водія, який керував «Фольксвагеном» із ознаками алкогольного сп'яніння. Він пройшов тест, показник Драгеру показав 1,42 проміли. За ніч не сталося жодної дорожньо-транспортної пригоди. В обласному центрі містяни викликали за ніч поліцію 48 разів. За повідомленням Людмили Чернилевської, хмельничани у більшості скаржилися на порушення тиші та розпивання алкоголю в громадських місцях. У місті не сталося жодної дорожньо-транспортної пригоди. Патрульні зафіксували понад 35 випадків порушень правил дорожнього руху. Перетин подвійної горизонтальної лінії дорожньої розмітки, порушення правил проїзду перехрест та технічну несправність автівок. Уночі повідомила акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Людмила Ланкевич, народилося 9 малюків, 4 хлопчики та 5 дівчаток. Найбільша вага немовляти 3 кг 750 грамів, найменша 2 кг 600 грамів. Збір пластикових кришечок для придбання протезів пораненим на сході бійцям в обласному центрі тимчасово призупинили. Про це повідомила хмельницька волонтерка Тетяна Баско. За її словами, волонтери чекають продовження міською радою договорів оренди приміщень у торговельному центрі «Дитячий світ», де раніше збирали кришечки. Нагадаю, пластик в Україні забирає благодійний фонд «Лелекера». Їх він віддає на переробку, а підприємство-переробник повертає гроші за сировину волонтерам. За них пораненим на сході військовим купують протези. Стартував всеукраїнський громадський проект зі збору пластику у Хмельницькому влітку 2015 року. Вже і держава звернула увагу на наших хлопців без рук і без ніг, і є вже програма про безплатне протезування хлопців. Але все-таки актуально залишається збирати пластикові кришечки, бо далі продовжується збір іменно в цією метою. Костянтину Дедері зі Львова куплений дуже складний суглоб колінний, і йому поставлений це за кошти пластикових кришечок. Так само, але от наш перший земляк – це Сергій Тимощук із Славутського району, він круглий сирота, йому поставили самому першому, поставили повністю протез ноги за кошти пластикових кришечок. Коштів треба було 8 тисяч євро. Комедію «Розлучення по-французьки» за п'єсою Франсуа Кампо покажуть хмельничанам актори Львівського обласного музично-драматичного театру імені Юрія Дрогобича. Про це розповів директор театру Микола Гнатенко. За його словами, постановку львівські актори готували разом з колегами Сєвєродонецького театру, що на Луганщині. Прем'єра п'єси «Розлучення по-французьки» у Хмельницькому обласному муздрамтеатрі відбудеться сьогодні о 18:30. Хмельничани зможуть побачити виставу Франсуа Кампо, французького автора, «Розлучення по-французьки». Цю виставу здійснили постановочна група з міста Сєвєродонецьк, це Луганськ, де є евакуований театр. І вона відбулася в рамках «Україна, змінимо Україну, Схід і Захід разом». Цю ж саму виставу восени побачить сєвєродонецький глядач. Це надзвичайно насичена подіями вистава. Чоловік з дружиною розлучається, він йде до молодої коханки, про це узнають діти. І
мама і хочуть щось змінити. Але все, як завжди, в легкій комедії положень, закінчується дуже добре. Гарного усім робочого дня і до зустрічі о 8:30.